Масштабний сніговий шторм накрив турецьке місто Хопа. На Чорноморському узбережжі очевидці зняли відео гігантської снігової стіни, що насувається з моря. Снігопади в Туреччині охопили одразу 7 провінцій на сході та півночі. Там до п'ятниці оголосили про загрозу сходження нових лавин. Ще у 24 провінціях, де сніг не такий рясний, оголосили другий рівень небезпеки. Нагадаю, минулого тижня через лавини в Туреччині загинула 41 людина.